У Коломиї збиралися ветерани міліції. Зустріч відбулася в міському відділі. Про що говорили колишні правоохоронці, розкаже Галина Досин. Такі зустрічі є традиційними та проходять щороку. Цьогоріч збори приурочили 10-ті ювілейні річниці створення організації ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ України. У Коломийській організації на обліку 400 осіб. У залі міськвідділу міліції з тих чи інших причин зібралася тільки 10-та частина. Голова організації Михайло Стражник висловив побажання, аби надалі такі зустрічі колеги відвідували активніше, бо працювати є над чим. Коли людина йде на пенсію, вона віддана сама собі. Коли на гражданці, на цивільні особи працюють, то вони знають, що завтра буде, вони вже мають роботу. А працівники міліції, бувші, вони ставили їх перед фактом. Завтра йдеш на пенсію. І все. І людина не знає, що робити. Що буде робити на пенсії, як робити. І ми от створені для того, щоб допомогти. Організація старається допомагати ветеранам соціально, матеріально та у разі складної ситуації. Крім того, вони надають юридичні консультації потребуючим людям, допомагають нашим бійцям на Сході. Ми купили 9 радіостанцій, які надалі дуже пригодилися. Вони дякували нам, ну, що могли, то і зробили. Протягом цих років десь ми надали коло 5000 юридичних консультацій безплатно. На початку урочистої зустрічі присутні вшанували пам'ять колег, які вже відійшли у інший світ, а також тих, хто загинув у бойових діях на Сході. Далі вітав ветеранів начальник міліції Остап Білейчук. Майор наголосив, що колишніх правоохоронців не буває, вони завжди в строю. Сам особисто по кілька разів на день звертається за порадою до старших колег. Ці люди нам допомагають багато, тому що у них є шлях проходження в органах внутрішніх справ, роботи. Діляться з нами однозначно своїми практичними всякими досягненнями, які вони досягли протягом того періоду, коли проходили службу в органах внутрішніх справ України. Однозначно я всіх ветеранів вітаю з цим святом великим. І я обіцяю від себе особисто, від цього колективу Коломийського ВМВС, що ми не забуваємо ветеранів і не будемо ніколи їх забувати, і однозначно будемо про них турбуватися. Від коломийських даївців ветеранів привітав начальник Андрій Тимків. Він з 2000 року у Коломиї і з більшістю старших колег працював та знайомий. І на даний час ми з ними співпрацюємо, вони нам дають допомогу, як можна сказати, по роботі. І так само з нами разом патрулюють, допомагають, тому що вони багато людей знають в районі і в місті. Я з нагоди хочу їх привітати з святом ветерана органів внутрішніх справ. Серед них дуже багато є працівників державної інспекції, тому відділення дає, і я хочу їх всіх привітати з свят, побажати їм здоров'я, усього найкраще. До слова запросили і самих ветеранів. Усіх було одне спільне побажання – мир в Україні. Я зустрічався з Хориком Романом, бувшим нашим працівником, пенсіонером. Він з першого дня був на Майдані, з першого дня він був зоною. Ми вас запрошували сьогодні прибути, але він, вибачився, сказав, що їхній взвод є сьогодні в фронті, викликали автомобіль, і вони десь до 15 числа виїжджають знову туди воювати. І він попросив подякувати щиро за ту допомогу, яку надали наші пенсіонери, ветерани на закупку радіостанції, які їм дуже пригодилися. Щемить серце, коли зустрічаємося знайомих, до болю близьких, рідних, друзів, коли проходимо цими коридорами, заходимо в кабінети, в актовий зал, в якому пройшла не одна нарада, і не один раз ми отримували серйозні зауваження з приводу недоліків у роботі. Хочеться, щоб в майбутньому ми були більш організовані, більш чітко виконували свій обов'язок пенсіонера, обов'язок ветерана і трималися в єдності, тому що в єдності наша сила, ну і надавали допомогу підростаючому поколінню. Я буду чесно і чемно виконувати свій обов'язок, ті, які покладено на ветеранів органів справ. Також приєднуюсь до всіх поздоровлень, які вже були сказані, які ще будуть сказані. В першу чергу вам міцного, міцного здоров'я. Залишатися в такому піднесеному настрої, дусі, якому ви зараз є.
присутні ветерани та пенсіонери органів внутрішніх справ отримали грамоти і привітання. Так, з 60-річним ювілеєм вшанували Василя Мельничука, а Йосипа Малковича привітали 75-річчям. Від начальника управління МВС Миколи Семенишина грамоти отримали Людмила Гнатюк, Михайло Удут, Марія Мельник, Стефанія Білейчук, Михайло Одосій, Василь Якубів, Ярослав Стефак, Василь Диблюк, Богдан Дришко. Від Коломийської організації відзначили ще 30 колишніх правоохоронців. Андрій Тимків від Коломийського відділення ДАІ відзначив ще 29 ветеранів. Медаллю від Спілки ветеранів України нагородили Михайла Удуда. Далі учасники зустрічі відвідали службу Божу у дитячій церкві, яку відправили в пам'ять про загиблих та померлих колег.